Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Мій багатостраждальний український народе, вчора на твоїх очах у цьому залі Верховної Ради була зґвалтована українська Конституція. Зґвалтована в особливо збочений спосіб декілька разів. Коли приймалася ця так звана медична реформа, яка порушує 49 статтю української Конституції. Другим порушенням було саме голосування, коли 227 голосів нібито є, а нашої фракції було зафіксовано факт ганебного кнопкодавства. Безбожна влада, чинячи геноцид українського народу, так званої медичної реформи, голосували картки депутатів, яких в залі не було. Тушка Вітко, Гіршфельд, Фурсін, Алєксєєв, Микитась. Пані головуюча могла б їм дати право на репліку, але їх нема в цьому залі. Вони приходять тільки коли владі треба. Що в цілому відбулося? Коли тут з цієї зали провладні депутати говорили про те, що, мовляв, хтось там лікується за кордоном, то якраз ті, хто лікує себе і своїх дітей за кордоном, це є лобісти медичної реформи, яким наплювати на людей. Адже ця так звана медична реформа, по суті, забирає у мільйонів українців, особливо в селах, особливо в райцентрах, забирає гарантоване Конституцією право на медичне забезпечення. Внаслідок цієї так званої реформи будуть закриті сотні ФАПів, десятки районних лікарень, тисячі лікарів різних профілів опиняться на вулиці. Подивіться, що відбувається з знищенням наукової складової медицини. По суті, цей так званою реформою знищують інститут Шалімова, інститут Стражеску, інститут Амосова. Скажіть, будь ласка, де робити трансплантологію органів, якщо закрити інститут Шалімова? Де робити пересадку серця, якщо закрити інститут Амосова? Артур Шопенгауер, великий філософ, писав, що здоровий бідняк має більше щастя, ніж багатий і хворий. У нас зараз багаті депутати, які мають можливість лікувати за кордоном, у мільйонів українців відбирають право на медичне забезпечення. Радикальна партія вимагає скасувати прийняту порушення Конституції декілька разів так звану медичну реформу. Так само має діяти ініційований Олегом Ляшком і Іваном Куровським ще в позаминулому скликанні мораторій на закриття медичних закладів. Не можна закривати лікарні, не можна закривати ФАПи. Ми вимагаємо безкоштовного обстеження для людей похилого віку, для людей з інвалідністю, для людей з хронічними захворюваннями. Наша команда добилася програми по безкоштовних ліках, вона зараз діє. Я хотів би до людей з регіонів звернутися, кого проблеми з реальною дією цієї програми, зверніться, будь ласка, в місцевий штаб Радикальної партії, вам дадуть інструкції. Пані головуюча, додайте, будь ласка, 20 секунд. Ще одна вимога нашої команди – це радикальне збільшення витрат на медичну галузь. Не тільки на 10 секунд, як всім, рівні права і можливості. Не тільки для того, щоб забезпечити наших людей необхідними медикаментами та іншими засобами медицини. Треба радикально піднімати зарплату лікаря. Зараз інтерн. Дякую, шановний колега, блискучий виступ, і ми запрошуємо до слова.